короче, Титан, мы приехали с папой, а море плавит под водой с лаской. Давай. Сьогодні велике свято нашого Великого Митрополита Афанова 85 років, ювілей, а також у міста Одеси нашого сьогодні також свято, день народження. І скільки років, Лукасі, городу Одесі, для скільки? 228. Лет сповнилось нашому городу, місту Одесі, місто надзвичайним колоритом, яке залишається в серці у кожного студента, який приїжджає сюди навчатися. І щасливі ті люди, які живуть в цьому місці. Тут є все. Є море, є бички, ставріда, фіріна, тюлька, рапани, міді, краби. Є така... Осьминоги. Медузи. Є привоз. Є... Магазини ще є. Да. Є прекрасна інфраструктура, яка... Звичайно, могла б бути в тисячу раз краще, так як... Храми є. Да, саме головне, храми, церкви, монастирі, так? Да? Так. І ми з Лукасією в цей день вирішили сьогодні поплавати, поныряти і немножко об этом розказати. Так, да. ми поїхали з папою в море, щоб ми одягали маски, плавали під водою і смотрели і видели рибок. Погнали.